то в селах, чи в містах, на заводах, чи в полях, і дорослим, і малим, повнотілим, і худим, і новітнім багачам, і убогим жебракам. Одним словом, це для всіх, хто шанує щирий сміх. Те, що вже народ сказав і навіки зав'язав, я лише у форму вбрав, звісно, дещо прибрехав. І тепер на правий суд подаю свій скромний труд. А ти, Боже, помагай звеселяти рідний край. Батькова наука, Павло Глазовий. Водить батько зоопарком хлопчика малого. Ти ж уважно придивляйся, пущай строго. Он двогорби верблюдяра, корабель пустині. Бач, у нього дармоїда, два горби на спині. Він до їжі як дарветься, то вже не зіває. Сам по горло нажереться, ще й в горби напхає. У, дивися, став на ноги, до бар'єру суне. Можеш синку дулю дати, ось побачиш, плюне. А хлопчина рад старатись, роздражнив тварину, тицнув дулю й заховався батькові за спину. Як крутнеться, та як плюне бісова худоба! Заліпило батько очі, заплювало лоба. Батько хлопця смик за вухо, потім за волосся. Ну, яке ж ти стерво, каже, в кого ж ти вдалося? Рецепти похудання Богдан Ділай. Якось одна молодиця, пишноврода, круглолиця, захотіла похудати, бо не може бідна спати. Вже й пігулок накупляла, і на курсах побувала, бігає туди, сюди, та не худає, от біда. Йде вона до доктора і таке йому говорить: «Ну, порядьте, підкажіть, моє горе розженіть!» «Так, думаю, що масажист, чвари, раври, добрі гожі, горе вашому поможе!» «От і наша молодиця, пишноврода, круглолиця, відшукала масажиста з непоганим начехистом!» Масажист добре працює, молодиця масажує, тре їй спину і живіт. Раптом з нього вийшов піт. Результат не заварився, через 10 днів з'явився, кілограмів 20 з лишнім втратив бідний масажист.